36,6. Ні, це не температура тіла, це офіційний курс ДОРа. І нам треба до нього звикати. Від початку війни НБУ тримав курс на рівні 29-25. Але як би нам не хотілося, він не відповідає реаліям воєнного часу, бо на чорному ринку долар вже давно перетнув позначку у 35 гривень. Офіційний курс долара – 36,6. Має знизити попит на валюту, тиск на резерви та стримати інфляцію, яка, до речі, прискорюється. Нині вона 21%, і це не межа. Що буде з цінами далі? Інфляційний тиск зберігатиметься. Є наприкінці 2022 року темпи зростання споживчих цін, за нашим прогнозом, перевищать 30% у річному вимірі. Основними чинниками і надалі – лишатимуться наслідки війни та високі світові ціни, насамперед на енергоносії. В таких умовах Національний банк проводитиме жорстку монетарну політику. Вона дозволить утримати інфляційні очікування, збільшити інтерес до гривневих активів та знизити тиск на міжнародні резерви. У нового офіційного курсу завдання доволі важливе – стабілізувати економіку. Нацбанк та уряд на підтримку гривні витрачали резерви, які швидко закінчувалися, тож довелося вмикати друкарський верстат. А різниця між офіційним курсом і ринковим погано впливала, зокрема, на експортерів. Тепер новий курс дасть стимул для розвитку бізнесам, які продають свої товари і послуги за кордон. І їхні гривні надходження зростуть. Допоможе він і НБУ та уряду, а саме збільшить надходження до бюджету від податків з імпорту, які парламент повернув з 1 липня. І щоб цей новий курс був стабільним, у НБУ розробили механізм. Проведення виваженої економічної політики. В поточних умовах вона передбачає зуження дефіциту бюджету за рахунок виділення пріоритетних видатків та мобілізації доходів. Поетапне зменшення дисбалансів у енергетичному секторі. Заміщення емісійного фінансування бюджету ринковими залученнями. Зменшення попиту на імпорт завдяки додатковому оподаткуванню. На рівні 24 лютого тримати курс було неможливо, а відпустити гривню у вільне плавання теж не можна, бо підірвана війною економіка поки не здатна до саморегуляції. Зараз у Нацбанку немає добрих рішень, да, є погані і дуже погані рішення. От вони зробили правильний крок, але це погане рішення, тому що інфляція буде прискорюватися і так далі. Але цей крок, щоб запобігти макроекономічній дестабілізації. Бо якщо б вичерпалися резерви у Центрального банку, то далі вже гривня могла падати неконтрольовано. Різниця між офіційним та чорним курсом долара породила так званий картковий туризм. Такі валютні туристи просто вивозили гроші з країни. Була схема, коли через різницю в курсі в Україні на чорному ринку і офіційного, банківського і офіційного, кожного дня тіточки і бабусі в великій кількості перетинали з великою кількістю карточок у кожної польський кордон. Вони клали тут і знімали там. І таким чином вони, а, заробляли на цій різниці курсів, б, виводили гроші з країни. Щоб гроші не вивозили з країни, Нацбанк ввів ліміти. Громадяни, як і раніше, можуть знімати за кордоном з гривневих платіжних карток 50 тисяч гривень. Однак на тиждень можна зняти лише 12,5 тисяч. Переказувати за кордон із гривневих платіжних карток українських банків можна до 30 тисяч гривень. Раніше дозволяли 100. А ось щомісячний ліміт на розрахунки за кордоном українською карткою – 100 тисяч гривень. Якщо уряд та Нацбанк від нового курсу та обмежень виграє, то хто ж програє, підняття курсу завжди тягнуло за собою і підняття цін. Ну, а що робити? Інфляція, війна в країні. Зрозуміло, що він піднятися повинен був. Продаючи послуги іншим странам, не можна по нормальному курсу продати долар бізнальний. А тепер можна. Ну, все ж подорожчає в Україні. Ну, а що поробиш? Війна. Я сподіваюся, що гривня не впаде ще більше. В країні війна, це цілком було ймовірно, що так станеться. Навряд чи по закінченню війни офіційний курс знизиться. Зараз в обмінних пунктах ми бачимо долар майже по 40 гривень. Але за кілька днів чорний ринок має відійти від шоку і теж стабілізуватися, щоб не спекулювати валютою. Яна Танчак, Геннадій Нікієнко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.